Вийти із тіні пропонують таксомоторному ринку України. Адже не секрет, що більшість цього бізнесу вже не перший рік працює нелегально. Саме через це потерпають як споживачі, так і держава. Перші не отримують належного обслуговування та безпеки, останні втрачають великі кошти через відсутність податків. У нас паралельно стоїть задача легалізувати цей ринок, перевести всі взаємовідносини в легальну площину, оскільки на сьогоднішній день, за різними оцінками, від 90% ринку знаходиться в тіні. Люди працюють, не оформлюючи там свій статус, навіть як приватного підприємця, вони не підписують договори, вони не ліцензуються, там не проходять сертифікацію своїх автомобілів, не купують страхівку чи відповідальність за здоров'я, безпеку. У Міністерстві інфраструктури кажуть, що готові приєднатися до благородної місії з легалізації галузі. Обіцяю зі свого боку створити всі умови, аби представники бізнесу, які мають бажання сумлінно працювати, могли швидко та безперешкодно отримувати ліцензію на роботу. Ми хочемо, щоб на ринку таксомоторних перевезень було нарешті наведено порядок, щоб він війшов законний руст. Щоб ми забули таке ганебне явище, як нелегальні перевезення. Щоб ті підприємці, які працюють на ринку таксі, сплачували нормальні податки, відчували себе захищеними. І в першу чергу, щоб відчував себе захищеним пасажир, який користується послугами таксі. Нагадаю, на сьогодні права пасажира фактично нічим не регламентовані, і це теж є велика біда. Обсяг майбутньої роботи з реформування таксомоторної галузі великий. Перші кроки щодо реформування чиновники обіцяють зробити вже зовсім скоро. Так, вже у квітні планують провести глобальну перевірку всіх перевізників, аби виявити недобросовісних працівників.